Усім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Римою. Сьогодні разом з вами сплетемо 9-го міні-котика з бісеру у шапці, на цей раз у шапці кавуна. У техніці хрестик. Для плетіння котика нам знадобиться 6 кольорів бісеру – білий, рожевий, червоний, салатовий, зелений та чорний. Бісер в мене 12-го розміру. Та волосінь в мене діаметр 0,2 мм. Відрізаємо 35 см волосіні. На один кінець набираємо 2 зелені, 1 салатову, 1 зелену. Другим кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Складаємо кінці волосіні разом. Та затягуємо на середині. Затягуємо та отримуємо перший хрестик. Перевертаємо його таким чином, аби один кінець дивився вгору, а другий униз. Також перший ряд плетемо у напрямку вправо. На нижній одна зелена, на верхній одна салатова, одна біла. Нижнім кінцем у білу бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна біла, на верхній одна біла, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна біла, на верхній одна біла, одна рожева. Нижнім кінцем у рожеву бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна біла, на верхній одна біла, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна біла, на верхній дві. Нижнім кінцем у крайню білу хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна салатова, одна зелена. Нижнім кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. На нижній одна зелена, на верхній одна салатова, одна зелена. Нижнім кінцем у зелену бісеринку хрест-нахрест. Після цього оба кінці волосіні виводимо в салатовій бісеринці. Нижній кінець волосіні просовуємо у дві зелені бісеринки. Спочатку у напрямку вліво. А потім вгору. Тепер беремо верхній кінець волосіні та також просовуємо у дві бісеринки. Спочатку у салатову, у напрямку вліво, а потім у зелену, у напрямку вниз. Та добре тягнемо за кожен кінець волосіні. Продовжуємо. Тепер нижній кінець просовуємо у три
бісеринки. Спочатку в зелену, у напрямку вліво, потім у білу, у напрямку вгору, а потім у салатову, у напрямку вправо. Тепер беремо верхній кінець і просовуємо лише у одну бісеринку салатову, у напрямку вліво. Та добре усе затягуємо. І ми з вами сплели перший ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо одну червону, одну чорну, на другий одну червону. Тим кінцем, де дві бісеринки, просовуємо у червону на другому кінці, хрест на хрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. На верхній одна червона, одна біла. Другим кінцем у білу бісеринку хрест на хрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. На верхній дві білі, другим кінцем у крайню хрест на хрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. На верхній дві білі, другим кінцем у крайню хрест на хрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. Після на цей же кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну червону, одну чорну, одну червону. Цим кінцем у напрямку вправо просовуємо у бісеринку попереднього ряду. Вона буде салатова. А після у першу набрану. Вона буде червона. В моєму випадку у напрямку вгору. Затягуємо та отримуємо хрестик. На будь-який з кінців набираємо одну червону бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест на хрест. Затягуємо та замикаємо другий ряд. На більш далекий кінець, він же в мене лівий. Набираємо одну червону, одну чорну, одну червону. Другим кінцем у червону бісеринку хрест на хрест.
нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. На верхній дві червоні, другим кінцем у крайню хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. Вона буде біла. Після нацижий кінець, який виходить з бісеринки попереднього ряду, набираємо одну червону, одну чорну, одну червону. Цим кінцем у напрямку вліво просовуємо у бісеринку попереднього ряду. Вона буде червона. А після у першу набрану. Вона також буде червона. Затягуємо та отримуємо хрестик. На будь-який з кінців набираємо одну червону бісеринку. Другим кінцем у цю бісеринку хрест-нахрест. Затягуємо та замикаємо третій ряд. На більш далекий кінець, він же в мене правий, набираємо дві червоні, на другий одну чорну. Тим кінцем, де дві червоні бісеринки, просовуємо у чорну хрест-нахрест. Нижній кінець у бісеринку попереднього ряду. На будь-який з кінців набираємо дві червоні бісеринки. Опускаємо вниз та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці волосіння відрізаємо. За потреби плетемо другу частину та з'єднуємо їх разом.